Вакцинація необхідна, щеплення – це не страшно. З такими лозунгами учні лінгвістичної гімназії Ужгорода закликали жителів краю не забувати про вакцинацію. Діти кажуть, здорова нація – щеплена нація. Я за щеплення, в будь-якому разі, якщо я навіть його боюся. Щеплення роблять для здоров'я, щоб, наприклад, захиститися від вірусів. І потрібно щеплення робити, частіше. Того, що якщо ми будемо робити, можуть бути якісь проблеми з здоров'ям. З плакатами та кульками зібралися на площі Театральній в Ужгороді. Пропагандистську акцію організували до Всесвітнього тижня імунізації населення. Щоб не було епідемії інфекційних хвороб, потрібно колективні зусилля. І уряди мають дбати про те, щоб належним чином проводилася імунізація, щоб виготовлювалися вакцини якісні і вкладати в розробку нових вакцин кошти. Сашко, учень 6 класу, каже, слідкує за календарним графіком щеплень, тому не боїться жодних інфекційних недуг. Це не боляче. Всі кажуть доктори, що як комарик кусить, воно так і є. Моя мама не проти цього, я також гадаю, що це правильно робити вакцини. Вчителі у свою чергу раду наголошують, наразі батьків, які надають перевагу щепленню, більше, ніж тих, що відмовляються від вакцинації дитини. Дітей не щеплено буквально одиниці, взагалі батьки дуже серйозно до цього ставляться. Вакцинація рятує мільйони життів і є гарантованим методом боротьби з поширенням інфекційних захворювань. За оцінками міжнародних експертів, щорічно завдяки вакцинації вдається попередити від 2 до 3 мільйонів смертей від таких захворювань, як дифтерія, кашлюк, кір, правець. Однак колективний імунітет може бути сформовано лише в результаті охоплення вакцинацією понад 95% населення. І на сьогодні в Україні ця цифра значно менша. Епідемічна ситуація із деяких інфекційних захворювань, вона наразі є відносно стабільною. І ми цьому завдячуємо тим високим відсоткам охоплення імунізацією, яке ми мали у минулих десятиліттях. В останні 10 років Україна може опинитися на межі виникнення небезпечних інфекційних захворювань, в тому числі поліоміеліту, дифтерії, тобто цих захворювань, які ми вже не реєструємо останні десятиліття. На Закарпатті зафіксовано чимало випадків і кору, і 80% захворілих не мали жодного щеплення. Серед причин не тільки відсутність вакцин, а й острахи батьків з приводу побічних дій вакцин. Однак лікарі кажуть, турбуватися немає чого. Вакцина як така, вона несе в собі антигенний компонент, і організм кожної дитини реагує по-своєму, тому можуть бути підйоми температури, може бути незначна болючість в місці введення, може бути там подразливість дитини. Але, зрозуміло, ми повинні віднестися з розумінням до цієї ситуації, тому що хвороба сама, вона завдає набагато більший урон здоров'ю. Також лікарі зазначили, стан охоплення плановими щепленнями за підсумками першого кварталу 2018 року в деяких позиціях перебільшують навіть показники за 2016 рік. Та чи забезпечена область препаратами для щеплення? Вперше за 7 років останні держава фактично забезпечена всіма поточними вакцинами, необхідними для вакцинації всіх груп населення, не тільки дітей, а й дорослих. Проте до нас в область поки що ми отримали 50% від річної потреби, практично по всім видам вакцинам. Власне, батькам варто пам'ятати, аби уникнути побічних ефектів від вакцини, до щеплень потрібно підготуватися. Щеплення можна робити тільки тоді, коли дитина абсолютно здорова.